Чоловічки. Тамара Коломієць. Поглянь, які із жолоді виходять чоловічки. В них круглі шапочки руді і загорілі щічки. На підвіконня влізуть вмить, де хвора дівчинка лежить, зігнуть пружинки ніжки і пострибають в ліжко. Дівча їх всіх порозставля і запита: «Ви звідкіля?» «А нас дістав на дубі хлопчисько білочубий, нам ручки ніжки поробив і на віконце підсадив. Такий химерний чоловік нас залишив, а сам утік».